Вітаю вас, дорогі у Христі, брати і сестри, на телекомпанії М-Студія. В черговий раз виходить передача «Духовне джерело», яку підготували для вас священнослужителі Мукачівської єпархії. Ведучим сьогоднішньої передачі буде священник Вадим Гайдиш, і гостем нашої передачі буде отець Тихон, архімандрит Мукачівського жіночого монастиря. Темою сьогоднішньої передачі буде критерії поста. Як потрібно тримати піст, тілесний, духовний, як його оцінювати, які завдання треба ставити, які питання перед собою треба ставити і як досягнути кінцевої мети під час цього поста. Піст, він має древню історію, тому що піст був започаткований ще самим Богом в раю. Для Адама і Єви Господь благословив не вкушати із дерева пізнання добра і зла. Потім бачимо з історії Старого Завіту, коли Мойсей, вийшовши на гору Сінай, 40 днів постився, після чого Господь дав йому 10 заповідей Божих на двох скрижалях. Також в Старому Завіті ми бачимо, як Ілля також 40 днів постився на горі Хорив. Бачимо із вже з Нового Завіту, як сам Господь наш Ісус Христос тримав 40 днів поста, показував для нас приклад тримання поста, очищення, які результати дає цей піст. І хотілося б з вами поговорити про піст, в першу чергу, тілесний. Більше люди ставлять акцент іменно на тілесний піст, іменно в плані їжі. Що їсти, що не їсти. Якби в цьому плані у нас є вже певні, якби, не знаю, досвід, який у нас є, там, з маличку. Знаємо, що не можна їсти, яку пісну їжу можна їсти. Бо це в нас наладжено. В плані духовного у нас трошки складніше, тому що ми більше акцент ставимо на їжу, на акцент їжі, але хотілося б більше акцентувати вашу увагу в плані духовному. Але хотілося ще доповнити їжа. Що не потрібно їсти? На що потрібно звертати увагу? Отець Тихон, розкажіть нам в плані їжі, на що потрібно звертати увагу, що не їсти, що їсти? Що нам потрібно робити в цьому? Ну, насамперед, ми ж знаємо, що піст – це спосіб воздержання такий для людини. Ми упражняємось в тому, що ми відказуємо своїм звичайним бажанням, бажанням інстинктивним, тому що людина, вона потребує і поїсти, і поспати, і для того, щоб жити, в неї є такі мінімальні потребності. Це якісь такі естественні бажання, в яких ми починаємо себе обмежувати. І саме цей акт, коли ми обмежуємо себе в тому, в чому ми нуждаємося, це є дуже великий крок в тому, щоб навчитися відмовитися від чогось більшого. Тому що бажань у людей дуже багато. І саме на такому елементарному рівні, в плані такої буденної нужди, тобто ми хочемо щось поїсти, ми себе обмежуємо. Ми не просто зовсім не їмо, а ми не їмо там определені роди піщі. І тому так мудро в церкві устроєно, що постом ми обмежуємося від якогось роду їжі. Ми про це все знаємо. Наприклад, цим постом великим ми не їмо м'ясних, молочних продуктів і риби. І саме цей момент воздержання такого, він людину настраює на якийсь зовсім другий внутрішній стан. Тому що кожен день ми вже маємо не такий розслаблений образ життя, до якого ми звикли, а ми вже стоїмо на стражі свого ума. Ми вже розуміємо, що треба стримуватися від певного роду їжі. І ця така увага до свого життя, якесь таке обмеження, воно вже настраює людину зовсім на інший лад. Це дуже важливо, тому що без таких елементарних речей, без таких фундаментальних, простих відмов від своїх бажань, ми не зможемо щось більше у своєму житті реалізувати. Часто люди розсуждають, що головне не їсти один одного, тобто не важливо, що я їм, не то важливо, що входить в наш рот, а то, що виходить, тобто, що ми говоримо. Але насправді ігнорувати сам момент воздержання не можна, тому що без цих елементарних речей людині буде важко стати добрішою, не грішити, не говорити чогось дурного або не робити якихось гріховних речей.
це просто така ілюзія. Нам часто здається, що я зараз не буду звертати уваги на гастрономічну частину поста, головне, щоб я молився, ходив в церкву, робив ті важливі речі в плані покаяння, які потрібно кожному православному християнину. Але насправді це ілюзія і самообман. Якщо ми не заставимо себе відмовитися в такому елементарному, малому, тобто в їжі, ми не зможемо ніколи нормально ні помолитися, ні посповідатися, ні задуматися над своїм гріховним життям. Саме цей перший крок, він обов'язковий для кожного із нас. Але важливо що? Що цей перший крок, він не є одним єдиним і самодостатнім. Це просто один крок. Його обов'язково треба наповнити більш повноцінним содержанням того поста, який він має бути в повному обсязі. Важливо, що його треба зробити, без нього неможливо піти далі. І треба пам'ятати, що це не єдине, не треба зупинятися на цьому моменті. Для начала, коли людина тільки приходить до церкви або знайомиться з церковним життям, то, звичайно, можна хоча б навчитися просто дотримуватися посту, якогось такого воздержання в їжі, там просто приходити в храм, там молитися, хоч якісь молитви, які ми ніколи не молилися, не читали. Але всі ці перші кроки, треба пам'ятати, вони не можуть бути самодостатніми. Тому дуже важливо зробити перший крок, за яким мають бути всі слідуючі. Його не можна опустити і не треба себе обманювати. Без нього слідуючих кроків не буде. Так, я пам'ятаю себе, коли перший раз починав опустити, тому років десь 15-20 назад, коли для мене було головне – це їжа. Тобто, доріше до того, що вже потрібно поститися, там бачив, бабушка поститься, до церкви треба ходити. Для мене було головне це не їсти якусь певну определену їжу. Там м'ясну, молочну їжу. Хоча я ще вчився так. Батьки там говорили, то ти їж, тобі треба вчитися. А потім вже з роками в мене так було таке, що треба вже додати якісь молитви. Треба додати молитви і домашні, і похід до церкви. Потім вже Євангелія або псалтиря, так, щось сумісне. Тобто, мені здається, в плані поста має бути якби постійне з кожним роком удосконалення. Тобто, якщо ми спочатку там лише в плані їжі не їли там певний род піші, то потім вже треба з кожним роком вдосконалюватися, там і аскетичні якісь подвиги робити, і молитву, і там читання духовної літератури, Євангелія. Ну і, звичайно, праця над собою, над своїми недоліками, над своїми мінусами, які у нас є. Саме головне, напевно, у пісті – це те, що ми йшли за Христом. От Великий піст, от треба, напевно, задати собі питання, кожному із нас, що куди веде Великий піст, до чого, до якого свята, до якого праздника, до праздника Воскресіння. І Великий піст, який складається з двох частин, Чотиридесятниці і Страсної Седмиці, ми маємо ніколи не забувати Христа. Коли ми задамо собі таке завдання, щоб поститися ради Христа, тоді набагато легше буде поститися. Тому що заради Христа я не буду їсти там якусь їжу, заради Христа я не буду дивитися телевізор, заради Христа я буду, напевно, менше там сидіти в інтернеті, там сидіти в соціальних якихось мережах. Заради Христа я не буду там сваритися з рідними, заради Христа я не буду там злословити, погані там привички робити. Тобто, якщо ми поставимо таке завдання ради Христа, тоді набагато легше буде нести подвиг Христа. Що ви скажете по цьому? Звичайно, тому що навіть дивіться, якщо взяти гріхопадіння наших прабатьків Адама і Єви, їм Бог дав першу заповідь, заповідь воздержання заради Бога, заради того всього, що Він їм дарував, життя в раю, Він їх сотворив. Ну це просто маса благ, які вони не оцінили. Тільки була одна маленька просьба. Причому Бог їм сказав, це вам же нашкодить. Це не тому, що такий божественний каприз, Він так захотів якось людей обмежити. Насправді, любов, вона требує якоїсь самопожертви. Один ради іншого. Тому Бог для того, щоб людей новостворених привчити до того акту любові, Він їм предложив от такий перший акт любові – пожертвувати чимось своїм, ограничити свою свободу, яку Він їм дарував, заради тої любові до Бога. І тому, звичайно, всі наші діяння, які ми, всі наші усилля в посту, вони мають бути направлені саме до того, щоб познати Христа, щоб пожертвувати заради Нього своїми якимись звичками, своїм обичним буденним життям. Тут є ще один важливий момент. Коли ми себе обмежуємо в чомусь, то важливо не просто сказати собі «ні»,
свято місто пусто не буває. І якщо ми, наприклад, ісключаємо звичайний ритм течення свого життя, ми там не дивимося телевізор, не включаємо інтернет, ми там багато не говоримо лишнього, намагаємось не судити нікого, тому що ми звикли це робити постійно, то просто замовчати, виключити цей інформаційний поток у нас з вами не вийде. Обов'язково треба замінити. Треба замінити це все погане, що ми робимо, чимось добрим. Тому ми заміняємо молитвою, тим же чтінням Євангелія, але це дуже скучно. Людина не звикла читати Євангеліє, довго не зможе, главу, дві почитає, потім це все набридає. Так само молитися дуже важко довго. Людина почитає молитви, їй становиться скучно, слів не розуміє, вникати люди не привикли в слова молитви, тому молитва для людей також дуже скучна. І важливо знайти цей критерій і міру. От по мірі нашого відмовляння від якихось наших таких буденних звичайних діл, до яких ми звикли, їх треба заміняти чимось добрим. Обов'язково. Нам треба поміняти манеру общення. Тобто, як ми звикли говорити, наприклад, є звичайні світські бесіди. Про що ми говоримо? Хто який поганий? Починаючи від президента, від всіх власть імущих, все як недобре, який кризис, як грошей неможливо заробити, ще щось. Треба взяти і виключити цей негатив. Треба перемінити манеру того розговору, який ми вистраюємо кожен день. Оце буде якісна переміна. Треба пожертвувати своєю звичкою говорити не думаючи, просто стати на стражі свого ума. Тим більше в нас вже є перший крок, ми вже постимося, ми воздержуємося від їжі. У нас в голові постійно є думка, що це якась особлива пора, треба трошечки здержатися від того, до чого ми звикли. І тому во всіх аспектах і проявах нашого в житті треба собою жертвувати ради Христа і треба міняти. Все те, що ми робимо не так. Обов'язково це треба помітити, треба побачити, що ми говоримо не так, як ми реагуємо на речі, які нас оточують. Важливий акт заміни того недоброго. Не просто втікати, не просто відмовлятися від всього, а має бути момент переміни. Це і є покаяння. Якщо не буде якісної переміни, просто втекти кудись від наших якихось злих діл чи злих думок у нас просто-напросто не вийде. Тому обов'язково все те, що ми робимо недобре, треба побачити і треба його перемінити. Було б добре навчитися читати, тобто замінити інформаційний поток, до якого ми звикли, кіно, там, інтернет, Ютуб, Фейсбук, було б добре замінити духовним чтінням. Або подивитися якісь лекції наших богословів. Навіть тих самих з інтернету, з Фейсбука чи Ютуба. Але будь-яка така інформація духовного плану, вона потребує дуже такої концентрації уваги. Людина не зможе вникати в це, якщо просто дивитися кіно легко, або там ще якісь там веселящі ролики. Це не потребує усилля ума. А для того, щоб дивитися якусь корисну інформацію, треба трошечки напрягатися. Тому також важливий фактор в тому, що коли ми приступаємо до читання книги того ж Євангелія, або якась книжка нам на духовну тематику подобається, треба розуміти, що це треба робити уважно, ретельно, не в такому розслабленому форматі, в якому ми звикли потребляти звичайну інформацію. Тому всі ці речі треба постаратися поміняти. Якщо ми зможемо перемінити багато в своєму житті, відношення до того чи іншого, то ми зможемо проводити піст якісно. Якщо просто тікати, то у нас нічого не вийде. Акцентувати свою увагу іменно на інформаційному постові. Якраз теперішній час, коли дуже багато різних таких гаджетів, телефони, планшети, комп'ютер, які більше можна нашкодити нашій душі, чим, наприклад, якась їжа там, м'ясна чи молочна. Це теж треба акцентувати нам нашу увагу. Ну, нам потрібно ще звернути увагу, як би зробити так, щоб було чоловіколюб'я без чоловіку-угодія. Буває так, запросить, наприклад, подружка, позвонить, там, пішли там, в кафе, п'ємо каву. Прийшли вони, наприклад, в кафе, там, заказали собі пірожене там, не пісне, і просить, там, ти теж собі купи, там, от, що в цьому плані робити. Або, наприклад, сусід, там, сусідка покликала у гості, коли субота, наприклад, треба йти на всенечну, хочеться йти на всенечну, бо і піст, треба більше якби, відвідувати службу. І тут теж подружка якби, кличе прийти в гості.
або там кудись піти, коли хочеться побути в церкві, або більше помолитися, людина вже починає там запрошувати в гості, сусіди наші, рідні, знайомі. Як би тут зробити так, щоб не було чоловіку угоді, а щоб то із любов'ю було, як би так, ну, щоб і піст не нарушити, чи як тут зробити так, щоб чи нарушати піст, якщо так людина не церковна, не знає, чи не нарушати. От є такі слова в пісні Святотворця, що він говорить, що піст, який тримаєш ти лічно, то він має бути втайно. І общецерковний піст, він теж має бути не нарушений. І людина зрозуміє, якщо у тебе піст, людина зрозуміє, наприклад, що там, наприклад, замовила каву там молоком, а в тебе просто експреса там чорна, чи там приготовить тобі пісну їжу. Чи зрозуміє людина, чи потрібно готувати там окрему їжу для цієї людини, ну, чи потрібно акцентувати на тому увагу, що там я тримаю піст, мені лучше так приготую, чи вживати їжу, яку там ближні замовили, чи приготовили в себе вдома. Як би золоту серединку таку вибрати? Це залежить від тих людей, з якими ми спілкуємося. Якщо це люди церковні, то їм дуже легко буде пояснити, вони зрозуміють. Другий варіант, наскільки близько ми спілкуємося з людьми, вони нас знають. Якщо люди нам близькі, друзі, то вони знають наше там, ну, відношення до релігійного життя, і вони це також зрозуміють. У кожній ситуації є свій формат, і цей перелом, де ми вже впадаємо в чоловіку угоді, а де ми поступаємо мудро, його практично неможливо уловити. І це таке мистецтво, якому треба вчитися все життя. Кожен раз ми приймаємо те чи інше рішення. Немає окремо правил чи форми? Так, звичайно. Немає шаблону, по якому я, в який я можу впертися і робити постійно правильно. Такого не буває. Кожна ситуація, вона потребує розсуждення. А розсуждати треба вчитися. Так само, як читати, писати, їздити на велосипеді, водити машину. І цей навик, ну, приймати правильне, розсудливе рішення, він виробляється поступово в людини, яка, ну, пробує це робити постійно. Ми знаємо, що всяка наука, вона состоїть із проб і ошибок. Тобто ми щось пробуємо, у нас не виходить. Навіть якщо коли ми пишемо чи читаємо, дуже багато помилок. У нас присутній часто такий синдром відмінника, ми хочемо зразу робити все добре. Так ніколи не буває. Людина по своїй гордості не хоче смиритися і потерпіти свої особисті помилки, набратися досвіду, а людина хоче все робити зразу і правильно. Тому треба настроїтися на те, що от в плані розсуждення, як прийняти розсудливе рішення, це дуже важко. І критерії, коли ми вже поступаємо розсудітельно, а коли все це у нас є якісь помилкові рішення, також дуже важко визначити і оприділитися, що от я вже вмію розсуждати, а тут я не вмію. Це є процес розвитку, якому треба вчитися постійно. Тому треба не шукати шаблонних рішень, треба вчитися розсуждати, треба приймати правильні, розсудливі рішення. І саме от як зробити по чоловіку угоді або угодити Богу, це один із моментів, де ми вчимося от, жити по розсужденню. Це дуже складний процес, ну, але можливо цьому навчитися, якщо це робити. Так, і якщо ми йдемо до когось в гості, то не потрібно забувати про те, щоб проявити добро цій людині. Ну і не потрібно так робити, щоб нехтували твоєю вірою, там, твоїми, там, що ти там постиш, теж треба захищати, що цей період. Треба розсуждати. Бо люди спеціально нас іспитують. Знаєш, ось людина релігійна ходить до церкви і починають підсовувати, а ну давай покажи як. Ще говорить, ти мене не поважаєш, там, з'їж там то. Треба завжди розсудити. Це завжди воно, як більше буде помилок. Якби ми розсудливо не вирішували, треба пам'ятати, що більшої часті особливо, ну, в процесі життя, коли ми починаємо тому вчитися, будь-яка наука, вона состоїть з тих багатьох помилок. Але це не страшно, тому що коли людина вчиться, в неї обов'язково щось получиться. Я думаю, що якщо лагідно людині пояснити там акуратно, без якихось акцентів на тому, що які там особисті пости там тримаєш, там можливо там людина більше молиться, більше там якісь може окремі дні вона взагалі нічого не їсть. Так, ну, але це особистий такий якби характер поста. То не треба акцентувати, говорити. Але з другої сторони, потрібно лагідно сказати: от я тримаю піст, чи можна там, я не буду там вживати ту чи іншу їжу. Ми з вами побесідно поговоримо, там чай поп'ємо, але
не хотілося там, щоб нарушати. Бо треба лагідно. Людина не обідеться, якщо так сказати. Якщо людина, ну, як ви кажете, розсудок має, там, правильно до того ставиться, то вона і правильно віднесеться до того. Ну і хотілося також акцентувати увагу наших телеглядачів на те, щоб ми у піст більше робили добра. Ян Златоуст говорить, що ті зекономлені гроші, які під час поста зекономилися, там період, наприклад, за 2 тижні, от, наприклад, пішли там, ну, не знаю, в ресторан чи кафе, або на базар купили лише там крупи, макарони, картоплю, без м'ясних, без молочних. Тобто є певні зекономлені гроші. Ян Златоуст вчить тому, щоб ті зекономлені гроші ми витрачали на милостиню. Там, наприклад, купили якусь їжу для бідних, які там тому нуждаються. Або якщо там багато грошей залишилося, там дали, наприклад, дитячі дома, будинки, інтернату. Тобто, що ми старалися піст більше робити добра тому, хто цьому нуждається. І не тільки в плані якби такому фінансовому, грошима, але в плані слова, добре слово говорити, підтримки, якоїсь такої поради, послухати, не то, що щось говорити з ближнім, просто послухати його, не знаю, там біль, його немощі, його там вислухати його якісь проблеми, які в нього є. Дуже важливо акцентувати увагу свою іменно на добро, робити добро під час Великого посту. Взагалі треба робити добро постійно, але от акцентувати увагу іменно в Великий піст. Тихон, чим доповнити? Розумієте, ще дуже важливий момент в діланні добра, як у нас є такі, ну, частина, так скажемо, нашого християнського життя. Ми часто робимо формально. Ну, от є бідні люди, які просять гроші. Ми пішли, дали їм там по копійці, хто скільки може. Ми пішли в дитячий будинок, віддали там ще якісь гроші. Ми прийшли до церкви, пожертвували на храм. І це добре. Це дуже хороша річ. Ми взяли, допомогли комусь. Але сама по собі милостиня як акт, вона існує для того, щоб зм'ягчити моє зле серце. Насправді, ми є люди дуже злі, ми дуже недоброзичливі по відношенню до інших людей, хоча в нас існує ілюзія, що ми добрі, що ми там благорозположені. Проблема в тому, що ми мало копаємося в своїй натурі, в своїй сущності, і ми того не бачимо. І та наша недоброзичливість, яка є всередині в кожному з нас, вона найбільше її ламає саме милостиня. Але милостиня, вона має бути адресною, не общою, бо тому що це обща милостиня. Ми даємо якомусь бідному чоловікові гроші, ми його зовсім не знаємо. Ми даємо на дитячий будинок, ми там також нікого не знаємо. Адресна милостиня, вона відноситься до тих людей, які нам знайомі, які нам більш-менш близькі. І взяти і допомогти тим людям, може вони нам якось неприємні, може вони, ми з ними знаходимося в якійсь ссорі, в скандалі, вони потребують допомоги, може вони навіть звертаються до нас, а нам не хочеться їм пробачити, хочеться відомстити, ось ти мене там кинув або зробив мені якесь зло, я зараз тобі віддам, то ти потребуєш допомоги, я тобі не допоможу. Тому змилостивитися треба обов'язково адресно, тоді ця милостиня, вона буде мати відклик в нашому серці. Дуже важливо звернути увагу саме на таку адресну милостиню. І загальну общу милостиню треба робити, але дуже важливий момент той, коли ми починаємо робити акти милосердя саме в тій среді, де ми живемо, з тими людьми, яких ми знаємо. Є люди, які в чомусь нуждаються, які казав ті дзвоні. З кимось треба поговорити, комусь треба якось там фізично допомогти. Неважно, який цей акт милостині, дуже важливо не забувати, що він має бути адресним, а ще краще, коли ми це робимо по відношенню до людей, які нам неприємні, до яких ми відчуваємо якусь неприязнь або ще якісь негативні відчуття. Тільки так ми зможемо побачити плоди того нашого з вами милосердя. Ну і напевно ще треба підкреслити те, що добро не робилося на показ. Не робилось для того, щоб всі бачили, або для свого тщеслав'я, для свого такого марнославства, для своєї хвали, для своєї похвали. Це теж дуже важливо, тому що ту милість, яку ми зробили, вона просто вивітриться і вона вже не буде приємною Богу, тому що вже той знає, вже там та кучка людей знає про те, що ми там щось зробили. Бувають такі моменти, що там не скриєшся так від того, тому що буває людина так, хтось подивився, хтось побачив, помітив, але ще треба акцентувати увагу, яке серце.
у тебе, коли ти робиш милостиню. Для чого ти це робиш? І тут треба ще подумати ті слова «блаженні милості», тому що вони помилувані будуть. Це теж важливо. Якщо ми будемо робити милостиню для ближнього, то і Господь буде нас милувати. І яке серце наше, і для чого ми то робимо? Тут поставити теж для себе це питання. Ну і піст, ми з вами велику увагу акцентуємо іменно на покаянні. Саме богослужіння, воно і мінорне таке, розтягнуте, більше читання, псалтирі, там, взагалі таке структура богослужіння нам більше акцентована на тому, що більше читають. І це має приводити людину, яка в храмі, іменно до покаяння. Підготовчі неділі до Великого Поста, вони теж акцентували свою увагу іменно на покаянні. Це і притчі про блудного сина, про матерей фарисея, про страшний суд, про вигнання Адама із раю. Вони теж були построєні іменно на покаянні. І, як вже говорилося на початку, піст він ділиться на дві частини. Це 40 днів і Страсна Седмиця. І на 40 днів приводить нас до покаяння. Страсна Седмиця нас готовить до Воскресіння Христового. І перші дні Великого Поста – це читання Великого покаянного канону Андрія Крицького, теж іменно покаянний. Там на 5-й седмиці в середу ввечері теж читається повністю цей канон покаянний. Вспоминаємо Марію Єгипетську, яка своїм подвигом, своїм прикладом показала нам шлях до покаяння. І взагалі церква нас вчить, що ми у Великий Піст більше каялися, більше виправляли свою душу, більше акцентовували на те, щоб мінятися, ставати кращими. І тут ми маємо прибігати до таїнства ісповіді, до таїнства причастя і примирятися з Богом через ці таїнства, через добрі діла, через покаяння. Пам'ятайте, що Господь поставив священника, який приймає ісповідь, але покаяння дає Господь. Господь приймає нашу ісповідь і дивиться іменно наше серце. Не як ми зовнішньо здійснюємо той чи інше таїнство, ну, в частності, наприклад, ісповідь, а іменно яке наше серце. Чи ми готові розстатися з тими гріхами, які в нас є? Чи ми готові позбутися від тої грязі, яка в нас є? На це Господь звертає нашу увагу. Він дивиться нас із середини. Отець Тихон, що потрібно робити для того, щоб каятися в своїх гріхах, на що треба звернути увагу і як людині прибігти до того, щоб Господь простив гріхи і прийняв покаяння? Ну, по-перше, покаяння – це процес, про це треба не забувати. У нас часто є таке, ну, профанація цього діла, яке є насправді справою всього нашого життя. Ми покаяння зводимо тільки до ісповіді. От людина щось наробила, нагрішила, приходить, сповідає, фіксує ці гріхи, озвучує їх, священник читає розрішительну молитву, і якби от очистився зовсім, чистий, святий, виходить чоловік, іде причащається, і знову там, знову запачкався, нагрішив. От багато із нас саме так сприймають, як якийсь такий омивальний момент. Існує цей момент, його ніхто не виключає, тому що дійсно людина, коли приходить на ісповідь, вона всі гріхи, які сповідає, особливо ті, які вже содіяні, вона очищається від цих гріхів. Це є акт очищення. Але насправді ті гріхи, які ми вчиняємо, вони беруться десь із середини, з нашого страстного состояння. Крім того, що ми на ділі звершуємо той чи інший гріх, він бере свої початки, своїми корнями, він входить далеко в наше страсне состояння душі. І ті страсті, які рождають всі наші поступки, всі наші думки, всі наші гріховні відчуття, вони в нас лишаються, на жаль, такими безхозними. На них ми не звертаємо ніякої уваги. Тому ми вже наслідки тих гріховних страстей якось намагаємося змивати, але боротися з самими корнями, з самими початками, на жаль, ми не звикли. І цей процес боротьби з страсним состоянням душі, він насправді набагато ширший, ніж просто ісповіді, причастя святих Христових тайн. Тобто на протязі всього свого життя сознательного людина має стояти на стражі свого ума. Ми маємо дивитися за тим, що ми думаємо, що ми відчуваємо,
які процеси проходять внутрі, от в нашій внутрішній людині, в кожному з нас. Тільки тоді ми можемо побачити оці страсні начала, які рождають той чи інший гріх. Ця така самодіагностика, називаємо її сучасним словом, вона має проходити постійно в людині, таке сканірування свого внутрішнього стану. Да, воно постійно має бути. Цей процес покаяння, ми маємо в нього включитися. Для цього треба привчити свій розум, для цього треба своє сознання направити саме на те, що робиться в нашій голові, те, як, які відчуття народжуються в нашому серці. Тому що дуже часто ми не звертаємо уваги на ті емоції, які вириваються з нашої душі в той чи інший момент. Ми не замічаємо ні неприязні, ні превозношення, ні пренебреження ближніми, ні надмінного чувства, ні озлоблення, ні ще чогось. Ми просто вже, коли накрутиться людина на когось, там збирається тої злоби дуже багато, ми починаємо скандалити або ще строїти якісь козні, тоді ми вже бачимо, що ми озлобились або розгнівались. Але насправді самі початки, їх буває дуже багато, ми на них не звертаємо уваги. І в цей процес покаяння треба обов'язково включитися. Треба навчитися бачити, де починається гріх. Тільки тоді ми зможемо якось обмежити вже реалізацію цього гріха в нашому житті. Тому що не бачачи корні гріхів, ми будемо робити, ми будемо говорити якісь дурні слова. І всі ці судіяні поступки ми будемо сповідати. Але переміни якісної в людині ніколи не почнеться. Тільки тоді, коли ми почнемо прирубувати корінь гріха, самі страсні начала, які живуть в душі, тоді людина може якось якісно змінитися. Для цього потрібно бути дуже уважним до себе на протязі всього часу, ну, такого сознательного життя. От ми зранку встаємо, у нас є якісь плани, у нас є якісь наміри. Ми починаємо щось крутити в голові, ми зустрічаємося з людьми, ми якось реагуємо на цих людей. І всі ці моменти ми маємо пам'ятати, от дивитися, ми реагуємо страсно, чи ми реагуємо правильно, з любов'ю, з поніманням, ще з якимось благорозположенням. Якщо ми реагуємо страсно, гріховно, тоді відразу треба приносити покаяння. Тоді ми включаємось в процес покаяння, побачивши, що я на когось злюсь, що в мене є таке недоброжелательне відношення до людини, я відразу прошу у Бога прощення. Я про себе читаю молитву, прошу Боже, поможи мені не злитися, не сердитися, не ображатися, не презирати, не насміхатися. І будь-яка емоціональна реакція, яка є гріховною, і я бачу, що це так, її треба пресікати молитвою і покаянням в той момент, коли вона народжується. Тоді буде повноцінною ісповідь, тоді буде нужда в тому, щоб піти посповідатися. Тому що формальне відношення до ісповіді зводиться до того, що ми сповідаємося тільки раз на рік, якраз саме Великим постом. Ми не дивимося за собою, ми не бачимо своїх гріхів в повній картині, як воно є. І тому немає ніякої нужди. Ну, десь колись там щось людина сказала, щось не так зробила. І формальне відношення, на жаль, воно не дає ніякого результату. Тому в цей процес покаяння обов'язково треба включитися повноцінно. Так, і є такі слова одного відомого священника, що можна все життя сповідатися, а ні разу не покаятися. Звичайно, має бути настояща віра. І так, як ви говорили, увага до себе, постійна увага, не тільки під час Великого поста. І ми ж тіло омиваємо там кожен день, ранком, ввечері, від грязі. От душа теж потребує омивання цьому, потребує ісповіді, в причасті, в покаянні. Покаяння – це примирення наше з Богом. Ми согрішаємо, ми падаємо, але слава Богу, що у нас є таке таїнство, як таїнство покаяння, де ми, таїнство ісповіді, де ми очищаємо свою душу, своє серце, тіло від гріхів, від всякої скверни. Ну і тут ще треба, напевно, звернути увагу наших телеглядачів на те, як потрібно сповідатися. Тобто, ми буваємо так, приходить людина на ісповідь і починає говорити там, лірику падати, там, третє лиця зачіпати, починає говорити, там, розказувати історію, чому вона так упала. Буває так, що винувати та людина, не я. Я тут так просто так гніваюся лише на цю людину, але вона там зробила то, а я починаю гніватися, бо там діти неслухняні, там і приводять мене до там ретівливості. Як потрібно ісповідь, як потрібно людині сповідатися, на що акцентувати, що робити так, щоб, ну, коли людей багато, щоб священника не мучити, наприклад, своїми історіями, коли їх, ну, як треба сповідатися правильно, правильна ісповідь, на чому вона ґрунтується, на чому строїться.
порадьте, будь ласка. Ну, у нас є приклад. Наприклад, всі сповіді, які в нас є, та ж Йоанна Кронштадтського, чи ще перечень гріхів Ігнатія Брянчанінова, перечень страстей. Людина може взяти списочок, подивитися і просто називати гріхи своїми іменами, загальними словами. Не треба вдаватися в подробиці ніколи. Кожна розказана історія – це намір виправдатися. Не думайте, що ми розказуємо історію для того, щоб там священник нас більше зрозумів, він там неправильно там якось на то відреагує чи ще щось. Коли нам хочеться розказати історію, це вже акт оправдання. Ми прийшли не каятися, ми прийшли оправдуватися або перед священником, або перед Богом, як нам здається. Але покаяння – це той акт, коли ми не виправдовуємося, ми просимо прощення. Перший, хто виправдовувався, це був Адам. Коли його Бог спитав, ти що зробив, він одразу почав розказувати історію. Жінка мені дала, і я їв. І от ці всі історії, які б вони не були правдиві, правильні, як би нам не здавалося, що їй треба донести цю історію, розказати повноцінно, це є акт виправдання. Ми просто поговорити з священником, якщо нам треба пораду, якщо нам треба там розсудити ту чи іншу життєву ситуацію, ми можемо поговорити після ісповіді. А коли ми починаємо на ісповіді розказувати історію, це просто акт оправдання. Тому є перечень гріхів, треба їх, якщо людина не пам'ятає весь перечень гріхів, то може просто собі виписувати і називати ці гріхи. Не треба конкретизувати, яка ситуація, які були обставини, які там були люди і, ну, прочі безумні глаголи. Треба просто називати гріх своїм. От я в тому согрішив. Просто прости мене, Господи, грішного, і все. Це буде нормальна, звичайна ісповідь. Вона буває повноцінна тільки тоді, коли ми уважно дивимося за собою. Поначалу це просто перечень гріхів, які ми навіть нічого не відчуваємо. Ми називаємо, я цим грішив, ну було таке. Щоб відчути розкаяння в гріху, треба обов'язково на протязі довгого часу дивитися за собою. Коли я бачу і сьогодні, і завтра, і післязавтра, і пам'ятаю, що вчора я впадав в той чи інший гріх, тобто мене посіщали ті чи інші думки, які мені надоїдали, які мене толкали думати про те, чи якісь недобрі відчуття по відношенню до других людей. Якби ми це пам'ятали, звертали на це увагу, у нас би було більш повноцінне покаяння, нам не треба було б звертатися ні до яких перечнів гріхів. І якби ми повноцінно бачили картину того, що робиться в нашій голові, нам ніколи не треба було б розказувати історію, тому ми би бачили, в якому стані знаходиться наша душа. Скільки там є злоби, скільки там є завісті, скільки там є неприязні, скільки є надміння, гніва і різних недоброжелательних речей. Ми цього не бачимо повноцінно, тому у нас виникають, на жаль, такі от оправдиві історії для оправдання. Буває таке, що людина починає ісповідь, починає з якогось другорядного. Там говорю, ой, батюшка, согрішила там, поїла в п'ятницю, наприклад, або там в середу з'їла молочин, там, або не витримала, там, нарушила піст. А потім вже там інші гріхи, вже там гнів, дратівливість, блуд, там молитви немає, не творить, там інші гріхи. Тобто на перше місце людина ставить якби таке, що ну, може бути на 10-му місці, але для неї то головне, там нарушила якби піст в плані їжі. А от то, що вона там їсть, наприклад, ближнього, те, що вона там блудить, те, що вона там робить беззаконня, такі внутрішні, такі то на то не це акцент не ставиться. Є дуже простий критерій. От в плані ісповіді. Хто хоче так, щоб ісповідь була повноцінна, і ми не знаємо, що сказати. Є 8 страстей в кожної людини. Тобто чревоугодія, блудна страсть, сребролюбие, гнів, печаль, уныние, тщеславие і гордость. Якщо ми навіть назвемо ці 8 страстей, ми не будемо конкретизувати, в чому вони проявляються, ми вже більш-менш повноцінно вимальовуємо картину свого гріховного стану. Проблема в тому, що ми дуже любимо себе, і ми боїмось самого себе дискредитувати в очах священника, як це буде виглядати. Невже я скажу, там, що в мене там є тщеславие, чи в мене є гордость, там, чи ще якісь такі гріховні стани, там, сребролюбі або гнів. Ми ж такі всі добрі, один одного любимо. Тому боязнь себе прокритикувати – це одна із проблем. Ми намагаємося з якоїсь кращої сторони себе якось так виставити.
Не треба боятися, навіть якщо ми не називаємо конкретизацію тої чи іншої страсті, ці 8 страстей, їх обов'язково треба називати. Добре, якщо людина бачить, в чому проявляється та ж гординь, якось конкретно, в якихось мислях своїх, чи там словах, чи в поведінці, як то надміння виражає себе в житті, або то тщеславие, або той гнів чи сребролюбие. Якщо ми то бачимо, можемо конкретизувати, то є непогано. Але якщо не бачимо, ведемо такий невнімательний образ життя, то хоча б назвати ці 8 страстей, це буде більш-менш така повноцінна картина нашого гріховного стану. Отець Тихон, невід'ємна частина Великого Поста – це молитва. Взагалі поста – це молитва. Є молитва домашня, є молитва церковна, є непрестанна молитва, така, є соборна молитва. Людям у піст теж треба акцентувати увагу іменно на молитві. Тобто, якщо ми молилися, наприклад, лише деякі вибрані молитви з ранкових вечірніх молитв, то, напевно, треба додати вже повністю, читати вечірні молитви, ранкові молитви. Десь протягом дня, якщо у нас, наприклад, перерив є обідній, або є більше часу ввечері, читати псалтири або Євангелія. Можливо, якийсь канон, можливо, ще якісь додати молитви, такі келійні. Ну і соборна молитва, така церковна молитва, вона теж велике значення має, тому що іменно у Великий Піст ми маємо більше ходити в храм Божий, на постові богослужіння, хоча б декілька раз, можливо, хоча б раз піти на літургію при жертві священних дарів. Я думаю, не буде погано, якщо ми, наприклад, хто там із прихожан, людей, попросить начальника там, чи директора, хто там із начальствуючих, щоб відпроситися в деякі моменти богослужіння, коли там канон Андрія Крицького, чи там служби Страсної Седмиці, щоб відпроситися на декілька там на півгодини для того, щоб піти відвідати храм у ці особливі такі дні для кожного християнина. Молитва. Як потрібно творити молитву? Що додати? На що звернути увагу в плані молитви? Щоб воно не було теж профанацією або таким фарисейством. Ну, саме головне, це ми про це так часто вже говоримо, це внімання. У нас дуже велика проблема в тому, що ми неуважно і читаємо, і слухаємо ті молитви, ми не вникаємо в суть текста, ми не розуміємо смисла молитвословів, які звучать, і це є головнішою проблемою. Від того нам скучно, від того нам важко, від того нам треба просто вистаювати службу. І напевно, що коли у нас є постом там вільний час, от ми вирішили не дивитися телевізор або не гортати інтернет, треба просто відкрити, ну може навіть в тому інтернеті, текст, наприклад, літургії. І подивитися саме перше прошення, яке там проголошує дякон чи священник, якщо це на приході. Миром Господу помолимося. От що це означає? Миром Господу помолимося. Просто от так сидячи за комп'ютером чи за книжкою, подивитися і трошечки вникнути. От ми ці слова повторюємо кожну неділю або там навіть на буднях, коли буваємо на службі. Але ніхто ніколи не розуміє зміст цих слів. Тобто миром ми всі разом і миром то в мирному дусі. Дякон призиває всіх умиротворитися і всім разом помолитися до Бога. Потім ми беремо друге прошення, третє, четверте, п'яте. І якщо ми розберемо хоча б три прошення за цілий піст, це буде величайше звершення в нашому житті. Тому що ніхто, на жаль, цих слів не осмисляє, ніхто в них не вникає. Дуже важливо якось включитися сознательно в той процес молитви. Зрозуміло, що в нас є правила, в нас є якісь більші правила, постом ми щось більше читаємо, але найбільша проблема в нашій молитві – це неуважність. І то, що немає осмислення текста, який ми читаємо або на пам'ять проговорюємо. Тому осмислення, таке сознательне вникання в зміст молитви, які ми читаємо, це є дуже важлива справа. Може просто посидіти, розібрати текст, або в молитві, уважніше читати. Тим не менше, уважність і зібраність в молитвослові – це має бути головною метою в тому, щоб правильно молитися. Так, я би ще хотів доповнити по плані молитви. Господь чує сердечну молитву, та що молитва, яка йде від серця, не просто губами, не просто так, щоб ми формально так зовнішньо молилися, а іменно, щоб ця молитва йшла від нашого серця. Отець Тихон, на закінчення, порадьте нашим телеглядачам в плані Великого Поста, що треба більше саме звернути увагу і ваші побажання для них.
Ну, насамперед, шановні телеглядачі, треба почати щось робити в плані церковного життя. У кожного із нас є, ну, свій, так скажемо, етап розвитку такого, ну, духовного, так його назвемо. Тому в цьому етапі, в якому ми знаходимося, хтось ходить кожну неділю до церкви, хтось ходить раз в рік на Пасху чи на Різдво, у когось ще якийсь є от той етап уцерковлення. Треба обов'язково, коли починається піст, щось додати до цього свого етапу уцерковлення. Який буде крок? Це вже вирішувати кожному з нас, взагалі, залежачи від того, в якому стані ми з вами знаходимося. Але цей наступний крок обов'язково треба постаратися в посту зробити. Дякую. Ну, я би хотів на завершення тезисно сказати про критерії поста, які ми сьогодні з вами проходили. Перший критерій – це щоб ми йшли за Христом, щоб ми бачили всюди Христа. Другий критерій, щоб ми було чоловіколюб'я без чоловікоугоді, щоб ми правильно служили для людини, щоб то не було якби так формально або зовнішньо, або так лицемірно. Ну, добро теж, щоб ми не забували робити, тому що це великий такий акцент, великий плюс в тому, що ми були християнами. Також покаяння, молитва, ісповідь, увага до себе, увага до свого життя, до свого духовного життя, щоб ми це не забували, щоб всі цим жили постом, пам'ятали, що попереду Пасха, попереду Воскресіння Христове, попереду гроб, який відкритий, і там Христа немає. Щоб ми з вами зустріли світле Христове Воскресіння, Пасху. Дякую отцу Тихону за відкриті такі відповіді для вас. Будемо закінчувати нашу передачу. Нехай Господь вас благословить, дарує вам все необхідне для спасіння. І до наступної зустрічі.